Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю усіх! Хай радість і сміх наповнить ваш день переливом пісень і співом весняним. Бо сніг під сонцем тане й тепло приходить в сни. 26 днів до весни. А поки вас гріють маленькі надії, приготуйтесь, якщо в змозі, до реальних морозів. Добрий день! Мене звати Нетовітнута Гавришко. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 4 лютого в області буде хмарно з проясненнями. Без опадів, місцями туман. На дорогах збережеться ожеледиця, вітер слабкий. Температура повітря вночі 8-13 градусів морозу. В день від 1 до 6 градусів морозу. Добрий день, мене звати Володя. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. Передаю привіт всім своїм рідним і друзям. Отже, 4 лютого у Тернополі буде хмарно, з проясненнями, без опадів, вночі та до обіду буде туман, на дорогах збережеться ожеледиця, вітер слабкий, температура повітря вночі від 10 до 12 градусів морозу, в день від 4 до 6 градусів морозу. Морози і кригу скоро змінить відлига, тому годі спати, витягайте санчата, беріть за руки діток й милих, одягайтесь тепліше і гайда на схили. З вами була Оля Савуляк, до наступної зустрічі, па-па! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.